Нормальній, адекватній людині читати таке лайно неможливо. Тобто, в принципі, це просто, ну, це жах. На тимчасово окупованій частині Херсонської області російська пропаганда активно розвиває свої медіа. Тези, які силкуються просувати пропагандисти, умовно можна розділити на три категорії. Перша – російська влада покращує життя українців на окупованих територіях. Друга – ЗСУ зазнають нищівної поразки або кривдять місцеве населення. Третя – українська влада залишила херсонців на призволяще. Вони намагалися запускати і запустили замовлення на телерадіокампанія «Таврія». Але це дуже така недолуга робота була. Хочу чітко сказати, що від журналістики там взагалі нічого немає.